Зараз Яна Забара – військова 93-ї бригади. Працює оператором управління та артрозвідки. На фронті дівчина з 19 років. У мене була мотивація дуже сильна, бо я була ще учасником Майдану. І мого тата врешті-решт мобілізували в серпні 2014 року. Він був під Дебальцевим. Десь через півроку після нього, власне, я поїхала шукати собі добробат. У складі добровольчого батальйону «Карпатська Січ» Яна воювала у Пісках, біля Донецького аеропорту та у селищі Кримському. Юлія Горничар забезпечує зв'язок мінометів і штабом та координує їх дії. З Яною вона познайомилась близько 5 років тому, коли переїжджала волонтеркою у зону бойових дій. Якось я поверталась з позиції, а там треба було перейти дорогу, називалася вона «Дорога життя». І по тій дорозі почали стріляти з міномета. Довелося бігти оце. Бронежилета. Він тоді ще старого зразка був важкий, 17 кілограм, здається, автомат, каска, не бігти там метрів 500, здається. Довелося бігти. Яна дуже хотіла потрапити в Піски, але в неї така зовні, ну вона зараз така маленька виглядає, молодша, ніж вона є насправді. І тоді вона була ще менша, ну от маленькою виглядала так, як дитина. І форма на ній була велика, і автомат отак от він так звисав. Я її сфотографувала. І ця фотографія облетіла інтернет тоді. Люди пишуть, боже, дитино, на що ж ти там пішла? Мам, треба було до школи йти, а ти на війну пішла. Запускаю. У нас така ситуація була на сусідній позиції, ну, там снайпер працював і побратима в легеню якраз попали. І от вона надала першу ну, медичну допомогу. Хлопці тоді вони трохи розтірялись, а я нам молодець ще, ну просто хлопець набагато більший неї. Так, ми десь чи а ми тут. Копаю собі окоп. Якийсь черговий, і щось я находу нервиться, така ніхто копати мені не дає, лопату забрали. Я що я тут хожу? Кажу, Яна, ну я єлі копаю. Тут важко копати. Ну, ви Яну, як би бачили. От вона, ні, от давай, я хочу копати. Ну я ж кажу, ніколи не був у полоні гендерних стереотипів. Думаю, ну окей, хочеш, на лопату копай. І копала вона, щось блубалась, колупалась, ну старалася. Досі питають, і що там, стріляють, а скільки ти цей вбила? І я така, що? Ну я не знаю, я без поняття, чесно, я не знаю, може і да, може ні, я не хочу знати, серйозно. Зараз Яна запускає безпілотні літальні апарати, за допомогою яких вона знімає ворожі позиції на великій відстані від неї. Дівчину нагороджено орденом княгині Ольги 3-го ступеню. Ольга Запорожська, Богдан Антоненко, новини на Суспільному, Дніпропетровщина.